Святіший Владико, рада вітати вас на американській землі. Який цьогорічний візит ваш чекав? Кожного року я відвідую єпархії як в Україні, так і за кордоном, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки. Тому я буду звершувати богослужіння в Блюмінделі, в церкві. Це зв'язано з 45-літтям. 45-літтям цієї парафії. День воздвиження чесного животворчого Христа Господнього в неділю в Клівленді, в церкві Святої Троїці, там теж буде ювілей. Ну, крім того, я буду мати зустріч з митрополитом Антонієм, главою Української православної церкви в Сполучених Штатах Америки. І, звичайно, буду мати в Вашингтоні зустрічі з конгресменами і сенаторами. Сьогодні я відвідав школу рідної мови, спілкувався з дітьми, відвідав лікарню, де знаходиться на лікуванні священник греко-католицької церкви отець Мирон Панчук. Ну, відвідав храм Святої Софії в Чикаго. І буду мати спілкування з духовенством, головами управи, тобто займатися своєю архіпастирською діяльністю. Які зміни в житті Православної Церкви Київського Патріархату відбулися за цей рік? Життя парафії Київського Патріархату в Сполучених Штатах Америки відбувається нормальним шляхом. Є, звичайно, зміни, але йде нормальне церковне життя. Тому я і відвідую для того, щоб спілкуватись із духовенством, із віруючими, проповідувати і наставляти на правильний шлях. Ну, зараз, як всі ми знаємо, ситуація в Україні непроста, іде необ'явлена війна на сході України, в Донбасі. Агресор Росія відібрала у нас тимчасово Крим, тепер хоче відібрати Донбас. Але український народ захистить свою землю і не віддасть. І росіяни та й сепаратисти вже знають, що Україну вони не переможуть. Не переможуть не тільки тому, що українці сильні духом і патріотизм в зв'язку з агресією виріс дуже сильно, і весь народ піднявся на захист своєї батьківщини. Але нам допомагають і Сполучені Штати Америки, і Європа. І тому я думаю, що наш сусід відступить. Помилився, і дуже помилився, коли зробив такий крок по відношенню до України. Тим більше, він же гарант нашої територіальної цілісності, а Крим відібрав. Та, де ж правда? Значить, став на шлях неправди. Раз став на шлях неправди, то, значить, Бога не буде з ним, а буде з нами, а буде з тим, хто миролюбивий. А ми своє миролюбие доказали тим, що
віддали свою ядерну зброю. І не ми ж напали на Росію, а Росія на Україну. Тому ясно, що правда з нами, а Бог може бути тільки з правдою, а з неправдою і злом Бога не може бути. А там Бога де нема, там перемоги не може бути. Чим живе Київський патріархат в цей непростий час? По-перше, Київський патріархат звершує свою місію. Тобто, як церква виконує покладену на неї місію. Проповідує Слово Боже, звершує богослужіння, звершує таїнства. Ну, а в зв'язку з війною, то Київський патріархат активно включився в допомогу нашій армії, біженцям, дітям, інвалідам, людям похилого віку, які страждають на сході України. Ми допомагаємо медикаментами, продуктами харчування, машини, швидкої допомоги, гроші збираємо, бронежилети. Тобто робимо все можливе. І народ бачить, що не тільки побачили, що таке Київський патріархат на Майдані, бо на Майдані Київський патріархат став на захист правди, відстоював правду разом з народом. Тому журналісти написали, оце є правдива церква, тому що вона дала притулок в Михайлівському монастирі тим студентам, яких, і не тільки студентам, а всім, кого Беркут розганяв і розстрілював. Тому авторитет Київського патріархату піднявся дуже високо. Зараз Київський патріархат займається влаштуванням капеланської служби. І ми вже на синоді прийняли рішення, що церква буде забезпечувати всі військові частини, АТО, добровольчі батальйони, воєнкомати капеланами. І таких ми будемо кожен місяць посилати 60 капеланів у війська, потім буде йти ротація. Ну, крім того, ми маємо зв'язки не тільки з нашими парафіями там в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в Європі, які допомагають нам і суттєво допомагають, але ми маємо справу із Карітас Римо-католицької церкви, яка теж нам надає гуманітарну допомогу, а ми цю гуманітарну допомогу направляємо тим, хто її потребує, і в армії, і добровільним батальйонам, і постраждалому населенню. Цим займається наша патріархат. І завдяки оцій діяльності авторитет Київського патріархату піднявся дуже високо. І зараз Київський патріархат підтримує приблизно по соціологічним опитанням 40-44% населення, тоді як Московський патріархат підтримує тільки 20%. Хоч парафій у них набагато більше. Якщо у нас 5 тисяч, то у них 12 тисяч. Але по кількості віруючих, бачите, у Київському патріархаті більше. І зараз
відбувається процес переходу віруючих із Московського патріархату в Київський патріархат. Чому відбувається? Тому що Московський патріархат в Україні зайняв непатріотичну позицію. Так, в чому полягає ця непатріотична позиція? В тому, що вони розповсюджують такі думки по Україні і по цілому світі, що в Україні йде громадянська війна. Агресора Росію не називають агресором. Воїнів, які загинули в Донбасі, не відспівують. Так, закликають народ, свою паству підтримувати Путіна як визволителя. Не всі, а є такі. І тому українці бачать, куди веде їх Московський патріархат, і тому переходять в Київський патріархат. Особливо негативне враження справило в то, коли в Верховній Раді президент України Петро Порошенко вручав ордена і загиблим, і живим героям, то весь вся Верховна Рада, всі присутні іноземні гості встали, а митрополит Онуфрій сидів. І коли його потім запитали журналісти, а чому ви не встали? А він каже, що ну як він може вставати і шанувати убивць. Хіба ті, хто життя віддав своє і вбивця, навпаки, він захисник своєї держави і своє життя віддав за Україну, за свій народ, за свою рідну землю. І тому оце негативне враження, яке справляє позиція керівництва Московського патріархату, вона спонукає українців переходить в Київський патріархат. Але треба сказати, що не всі віруючі ні духовенство Московського патріархату підтримують цю позицію. Звичайно, є там і патріоти, але позиція керівництва така не патріотична. Ми вже давно, біля 15 років, а може навіть і більше, ведемо переговори з автокефальною церквою про об'єднання, створення однієї православної церкви автокефальної. І вони на переговори йдуть. Але коли доходить мова до уже об'єднання, як в цей раз, ми ж домовились 14 вересня провести об'єднавчий собор, тому що ніщо нас не розділяє. Ми є православні та стоїмо на позиції незалежності Української церкви від Москви. І тому нічого нас не роз'єднує. Але коли дійшло вже момент до самого акта об'єднання, вони всі, причому одностайно, всі єпископи підписали акт про те, що вони не йдуть на об'єднання. І тому ми бачимо, що це не перший раз, а це вже четвертий чи п'ятий раз доводять до об'єднання, а потім в останній момент відмовляється. Тому ми на синоді вирішили припинити переговори про об'єднання. Чому? Ми не хочемо, щоб вони обманювали народ.
Тому що коли говорять, що ми за об'єднання, то народ це сприймає. Я згадую, коли на Майдані я виступав, то там ця майже мільйонна аудиторія, яка стояла на Майдані, скандувала єдність. Так? Тобто народ хоче єдності. І вони кажуть, ми за єдність. А в дійсності вони проти єдності. І тому ми не хочемо, щоб вони обманювали народ. Святіший Владико, що ви хотіли побажати парафіянам, українцям, які живуть за кордоном, які живуть тут, в Чикаго, в США і в Канаді? Я хочу побажати, по-перше, щоб вони любили Україну, не забували про батьківщину своїх предків. По-друге, я хочу побажати, щоб вони і надалі допомагали Україні, яка сьогодні потребує їх допомоги. І треба сказати, що наші парафії, як і взагалі українці в Сполучених Штатах Америки, активно допомагають Україні в цей час тяжких випробувань. Ну і звичайно, щоб вони тримались Київського патріархату, несли мир і злагоду в українське суспільство в Сполучених Штатах Америки. Щиро дякую за інтерв'ю. З нетерпінням будемо вас чекати у 2016 року, адже ви кожний рік приїжджаєте в США і Канаду. Незалежно так, в Чикаго коли, але... Якщо Бог благословить, то приїду. Так, тому що не треба говорити, що я ось зроблю то-то. Апостол Яков каже, не говори, що ти зробиш те-то і те-то, а говори, що якщо Богу угодно, то я зроблю те-то і те-то. То я, якщо Богу угодно, то приїду і наступний раз. Але я збираюсь приїхати в Сполучені Штати Америки ще й цього року. Це вже третій раз. Але це буде освячення пам'ятника Голодомору в Вашингтоні. Да. Ви знаєте, що ми з нетерпінням вас завжди чекаємо, раді вас бачити. І якось появляється той дух, відчуваємо ту Україну, коли ви приїжджаєте, коли ви з нами, коли ви в церкві служите службу, богослужіння. Ми раді вас я бачити. Я закликаю Боже благословення на всіх українців, які живуть в Сполучених Штатах Америки, також на Сполучені Штати Америки, яка нам допомагає в цей складний час.